Одні воюють, другі руйнують нашу історію у центрі столиці. Забудовник хоче знищити маєток 18-го сторіччя, а будівельні роботи вже призвели до руйнування сусіднього будинку. Ось тут розташований фундамент гетьманського палацу Кирила Розумовського. Тепер він опинився під загрозою знищення. Незважаючи на гучний суспільний протест та невдоволення місцевих мешканців, забудовник продовжує почати. До повномасштабного вторгнення були дуже стурбовані виділенням цієї ділянки, бо ділянка має історичне, культурне значення, археологічне значення. Да, ми писали такий лист, бо будинок він наскрізний, да, він 18 під'їздів, це частина А і частина Б, і ми всі дуже стурбовані були. Да. І ми зробили звернення до прокуратури, до КМДА, до Міністерства культури з приводу робіт, які тут були розпочаті, з приводу дозволів, з приводу того, що тут збираються робити, бо починалося все з ремонту, ну, типу кісточки такого минулося, а потім перейшло в реконструкцію і будівництво. І от цього року ми вже почали так на те, що от останні тижні буквально викликати і міліцію, і це були такі якийсь спеціальний підрозділ оперативно-слідчий, який ну, в змозі був зупинити, да, і на ті приписи, які вже були подані на повну зупинку робіт, ну, принаймні, якось воно зупинилося. Бо, направду, знищуються фундаменти палацу гетьмана України Розумовського 1890-х років. Да. Палац, верхня частина був дерев'яний, він перевезений, да, і тут наразі старші будівлі, ну, то лавра, і там також підвали Маріїнського. За словами мешканців, проведення незаконних робіт призвело до появи тріщин на усіх поверхах будівлі. Деякі шпарини вже шириною з копійку. Люди побоюються, що подальше будівництво може спровокувати суви, особливо враховуючи малу відстань до схилу Дніпра – менше ніж 50 метрів. Ремонти у квартирах люди навіть не починають робити. Кажуть, пробували, та сенсу немає, з'являються нові тріщини. Оце. Ремонт ми не можемо робити, тому що немає сенсу. Тріщини посилилися, якщо перейти до 18-го під'їзду, то там саме в під'їзді він якби роз'їжджається. Одна частина йде от сюди, на цю частину, да, а одна залишається з будинком. І там вже такі тріщини, куди малета входить. Тобто вони не просто так обрисувалися. Ну і що може статися, що просто частина будинку, ми поїдемо. Та й ЖЕК поспішив зашпаклювати тріщини на підлозі. Все у стилі комунальників – до килимка. Однак ці роботи вони взагалі не мають проводити. Хіба якщо приховати сліди злочину сусідів-будівельників? Згідно зі встановленим законодавством щодо охорони культурної спадщини для пам'яток архітектури, установлена охоронна зона у 20 метрів від периметру будівлі. У межах цієї зони будівельні роботи заборонені. Але, за словами мешканця Сергія, вже 10 років поспіль компанія «Собі» намагається розпочати будівництво. Ми, як жителі цього дому, як мешканці цього будинку, ми спостерігали більше 8 років тому прокладання кабелів, потужних кабелів. Це зараз ми вже усвідомлюємо, що ці кабелі прокладала компанія «Собі» під майбутнє будівництво. Розмір кабелів та їх кількість говорить про те, що планується грандіозне будівництво. Зараз ми теж розуміємо, де, а саме на тих відведених землях, які знаходяться під плямами забудови існуючих будинків, які, напевно, є стартовим майданчиком для того, щоб остаточно захопити ті землі, про які ми зараз говоримо. Чоловік, що вийшов з будівництва, говорити з нами не захотів. Не прокоментував нічого і спортсмен, який поспішав зайти на територію. За даними активістів, спостерігається збільшення розмірів об'єкту на понад 75%. Це відображає значні порушення встановлених правил та нормативів. Що вони хочуть? Це ж брехня, розумієте? Оце вони привели порядок, але ж вони руйнують історичну пам'ятку. І якщо зараз з цього боку зайти, то там нові бетонні заливки, нова арматура, який має дуже велику вагу, і земля там просідає істотно. Будівельна компанія «Собі» раніше вже потрапляла у центр суспільної уваги через сумнівні будівельні роботи, які призвели до значних протестів та обурення людей. Навіть будівля поруч, розповідають люди, не має власної каналізації. А тепер громадськість вимагає від забудовника припинити і ці незаконні дії та зберегти історичний спадок. Ми подавали ряд запитів, зокрема на департамент архітектурно-будівельного контролю міста Києва. І була надана відповідь, що все-таки видавався дозвіл саме на ремонт будівлі, вже існуючої. Тобто фактично
є порушення в тому, що забудовник вийшов за межі наданого дозволу, він зніс частину будови, плюс те, що він проводив земляні роботи без погодження Міністерства культури та інформаційної політики України. Я нагадаю, що ця територія, на якій ми знаходимося, є буферною зоною об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, Софія Київська, Києво-Печерська лавра. І нове будівництво на цій території, воно є абсолютно виключеним. Дмитро також підкреслив, що збереження цієї будівлі, останньої резиденції гетьмана України, є надзвичайно важливим для нашої країни. Він наголосив на необхідності спільних зусиль у збереженні цих архітектурних об'єктів. Проте для досягнення цих цілей необхідно не лише виявляти та охороняти історичні споруди, але і реконструювати їх, аби зберегти культурну спадщину.